Всім привіт! 10 жовтня. Зараз майже 6 година вечора. Як бачите, сьогодні рішив перестрахуватися, накрив всі теплиці агроволокном. Тому що сьогодні вранці я кидав відео про те, що підмерзла капуста. Білокачанна, скажу вам, не так, а пекінка так добряча. Але нічого страшного, вона відійшла. Десь годину 9 вже все було добре. Тому пекінка якби в нормі, капуста білокачанна в нормі. Сьогодні полив, тому що вранці було, ну якби не вранці, а днем було тепло, особливо в теплиці, було за 20. Тому земля підсохла, прийшлось її полити. Після поливу, звісно, я теплиці провітрив добре, просушив плівку, просушив ґрунт, обірвав там де-не-де низом листя, тому що щоб краще було, якби провітрювалось. І тільки що, ось хвилин може 10 назад, ми накрили всі теплиці агроволокном. Уже знаєте, якби навчило один день цю ніч. На сьогодні в нас стояло плюс 2, але тільки що заглянув на погоду, то стоїть 0. І на завтра теж буде мороз. Та й скажу вам по погоді, сьогодні видно, що буде мороз, тому що вчора було хмарно. Я думав, реально або піде дощ, або щось таке. То сьогодні якось так вияснюється, і ну, видно, що буде мороз. І не дай Бог, щоб він був більшим, тому що не знаю, чи волокно втримає. Коротше, будемо надіятися, що все буде добре, капуста видержа. Волокно в мене грін. Ось це тридцяточка. В третій теплиці в мене стоїть 50-й номер. Здається, 50-й, я не пам'ятаю. І накрили другу тепличку у два слої теж. Зараз пробіжимось, бігом покажу, що в нас там. Тому що в другій теплички в мене волокно дуже тонке. Я не пам'ятаю там який номер іде. Ну, самий тончий ми брали. Тому накрив я у два слої. Хвата нам уже як цей раз так підморозило. Знаєте, я знаю, в мене пекінку якийсь раз морозило двічі чи тричі. То під кінець вона вже така була не зовсім гарна. Листя опало все. Чорне було. Ось так, тут пів теплиці тільки капусти, далі пусто, ось так накрили, тут два слої. Зараз пройдемося в третю. Ну, мороз буде, так якщо подивитись, буде. Такий воздух зараз, знаєте, сильно холодний. Вітру, в принципі, нема, ну, відчувається морозець. Редиску вкривати не буду, не бачу сенсу зовсім. Зірвав помидор, ось це наміб залишився, ось такий. Це той, що садив ще я весною, ось так. І в першій теплички теж піду, зірву, там в мене залишився кристал, теж десь буде небагато. Ось так все накрили. Тут теж грін, але це набагато товще. Це 50-й номер, набагато товще. Ось такі, друзі, справи. Завтра, коротше, скину вам зранку нове відео. Побачимо, що буде. Мороз буде 100%. Побачимо, що буде під волокном. Хоча в цій теплиці в мене сьогодні, хто дивився, нічого не змерзло. Тому будемо надіятися, все буде добре. Так що, друзі, слідкуйте. До ранку. Підписуйтесь. Як завжди, далі буде. Всім пока.